На стіні будівлі біля входу до реанімаційного відділення закладу ще можна побачити сліди пожежі, яка тут сталася. Нагадаємо, єдиним підозрюваним на сьогодні залишається завгосп інфекційної лікарні. Відділом розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Запорізькій області зібрана достатня доказова база та повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень посадовцю цієї лікарні, завідувачу обслуговувального господарського відділу за двома статтями Кримінального кодексу – частиною 2 статті 270 та частиною 2 статті 272. Наступного дня, 4 лютого, йому була обрана міра запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. На теперішній час призначена судова комплексна експертиза, яка встановлює причини та наслідки виникнення пожежі. Вона містить в собі ряд експертиз – це будівельна, технічна, електронна, технічна, пожежна, технічна експертиза та ряд інших. На теперішній час вона триває. За словами Олени Лебединської, ці експертизи проводять фахівці Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз. Місце пожежі цілодобово охороняють поліцейські. До висновків експертиз медики можуть лише висловити свою оцінку безпечності апаратів штучного дихання, які закупила і використовувала інфекційна лікарня, каже керівник установи Володимир Шинкаренко. На сьогоднішній день ми, коли зустріли COVID, у нас було мінімальна кількість апаратів фірми «Гамільтон». За цей час ми змогли придбати 5 апаратів високого класу. Це і «Гамільтон», це 6 з інтелектуальним рівнем задання програм. «Гамільтони» – це 3, «Гамільтон» – це 1. Всі вони були з функціями high flow, тобто та функція, яка основна потрібна для лікування хворих на респіраторну хворобу COVID-19. Ті апарати, які ми придбали, я вам ще раз сказав, з початку COVID, це 20-й рік. Тобто вони всі ще знаходяться на гарантійному терміні. І спеціалізована фірма, яка є на Україні представником фірми «Гамільтон», вона нам їх і поставляє, вона їх обслуговує відповідно до цих наших договорів. Згідно посібника до руководства, до користувача апаратами ШВЛ «Гамільтон Медикал» компанії, ці препарати висококласні і вони призначені для штучної вентиляції легень з підтримкою позитивного тиску, як у дорослих, у дітей, у немовлят і у новонароджених. Також за допомогою цих апаратів ми можемо проводити і неінвазивну вентиляцію. Тобто це дуже хороші апарати ШВЛ висококласного рівня. Найбільш суворі правила безпеки діють у госпіталі для пацієнтів з діагнозом COVID-19, який знаходиться на території інфекційної лікарні в окремому корпусі, розповіла завідувачка цього відділення Тетяна Матвієва. Вільні палати тут готові прийняти пацієнтів у разі погіршення епідеміологічної ситуації. Лікарі контактують з хворими винятково з використанням засобів захисту медичного персоналу від гострих респіраторних інфекцій. Це сам пропускник, де персонал одягає захисний одяг, щоб працювати з хворими на ковід. За моєю спиною брудна частина цього пропускника. Хворі заходять до боксів через вулицю, персонал теж заходить через вулицю. З правого боку вхідна дверь до брудної частини, там ми переодягаємося і переодягнені виходимо на чисту зону. В обратній черзі ми також тут одягаємо чисту зону, виходимо на вулицю і йдемо по боксам до хворих, оказувати їм допомогу. Тут для допомоги хворим на ковід використовуються кисневі концентратори, пояснює Тетяна Матвієва. Відділяє фракцію кислорода від повітря і подає через маску до хворого. Він на 2 колби, можна застосувати для 2 хворих, можна для 1 хворого, ну двома потоками. За словами Тетяни Матвієвої, дотримання інструкцій користування кисневими концентраторами перевіряють завідувач відділення, інженер з техніки безпеки та керівник інфекційної лікарні. Так само, як і дотримання правил протипожежної безпеки.
Нагадаємо, 3 лютого близько 23 години в Запорізькій обласній інфекційній лікарні сталася пожежа. Горів один із корпусів установи. Вогонь забрав життя 4 людей, 3 пацієнтів та лікарки. З осередку небезпеки рятувальники евакуювали ще 8 осіб. Зараз тривають слідчі дії. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.